На відео прикордонний пункт пропуску Ягодин. На ньому облаштували нове місце для експрес-тестування. Для цього передбачили окреме приміщення. Перший день заступила на чергування помічниця епідеміолога Наталя Зінчук. Халат ми одягаємо, у нас є такі зав'язочки, щоб повністю були закриті. Поки людина заповнює заяву, ми вдягаємо захисний щиток. І потім ми підготовляємося вже робити сам тест. Тести роблять цілодобово. Щоранку о 9 годині на зміну виходить інший працівник. Якщо позитивна людина в нас є, ми скидаємо все – халати, рукавички, масочку повністю, але ми знімаємо в зворотному варіанті, повністю, щоб це все було всередині. І ми в мішки біобезпеки. Одне тестування триває приблизно 30 хвилин. Перевіряють людей, які більше 7 днів були у країнах з високим поширенням коронавірусу «Дельта». Це 5 країн – Великобританія, Португалія, Ірландія, Росія і Індія. За цю добу із 6 липня в нас приїхало 15 людей. Це люди перетинали кордони з Португалії, сімейні пари в основному. Всі були негативні. Тести здають до проходження паспортного контролю в волинських пунктах пропуску Ягодин, Доманове, Дольськ, Устилух. Якщо громадяни, які прямують з вищеуказаних країн, не мають якихось цих документів, тобто або страхового полюсу, результату тестування, який був проведений не пізніше, як за 72 години до перетину кордону, такому іноземцю відмовляємо офіційно у в'їзді. Українці ж можуть здати тест чи встановити додаток вдома і бути на самоізоляції 14 днів. Із 9 ранку до 15 години 7 липня, коли завершили знімання, експрес-тест нікому не робили. Про перетин кордону, нові правила, люди, з якими Суспільне поспілкувалося, кажуть таке. Негативно. Негативно. Ну, тому що я не вважаю потрібним це робити. Я маю 2 щеплення. Хоча, наприклад, в Польщі одне щеплення не дійсне, це неправильно, я рахую. Що індійські, там вони не ліцензовані. От, наприклад, я на карантині теж сиділа 2 неділі. Я нормально до цього ставлюся. Якщо треба, то хай перевіряють, щоб не було цього дельта-вірусу. На Волині станом на сьогодні не виявили жодного штаму коронавірусу «Дельта». В Україні підтвердили 2 таких випадки, каже головна санітарна лікарка області Наталія Янко. Не виявлено позитивних тестів, і це добре, із тих громадян, котрі в'їжджають на територію. Їх в'їжджає небагато, ну, скажімо, в пункті пропуску Ягодин там від 10 до 20, те ж саме пункти пропуску Доманово, він з Білоруссю, там ризики більші, там в межах 20 осіб десь тестуються на добу. Експрес-тестів для виявлення нового штаму коронавірусу є достатньо, каже Наталія Янко. Їх роблять за кошти людей. Жодна приватна фірма таких послуг у пунктах пропуску на Волині не надає. Які особливості нового штаму вірусу, далі розповідає науковиця-генетик Алла Кінах. Ця властивість характерна для всіх вірусів, не тільки для коронавірусу. Він мутував, щось змінилося в його генетичному коді, і в результаті ми маємо дельта-вірус. Викликає захворювання, клініка якого дуже схожа до коронавірусної інфекції, але цей вірус набагато агресивніший. До якого періоду на кордоні працюватимуть пункти експрес-тестування, станом на сьогодні не визначили. Перелік країн, після відвідування яких потрібно буде робити експрес-тест, може змінюватися, каже технік прикордонної служби Ягодин Богдан Демчук. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.